поставлю цвет. Який вже порядок? Ви вже тут який вже порядок? Все святе вже порушили. Чого стріляти? Фашисти! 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 Команда стріляти по людям. Ви знаєте прекрасно, я вже не раз пояснював, що вони на даний час підчиняються тому начальнику НВД, готовні поїхали в розпорядку. Як могло статись таке, що в Хмельницькому? Я приїхав сюди з цим питанням розбиратися. Ви мені хочете питання задати. Давайте розберемося з цим, а потім поспілкуємося. Може, люди вийдуть сюди розбиратися? А давайте до мене два пальці покупати. Де вся міліція? Де вся міліція? Оце все, що є. Це все, що є. То ми вас порвемо. Я ж кудись не хожу, не ховаюся, я прийшов до вас, простий мені. Вона в реанімації вже жива, так? Хорошо? Начальник СБУ. Це моя просьба. Ви можете два генерала вийти сюди до нас людей? Не треба так дивитися. Я не давлю на вас. Я просто вам питання задаю. Покажіть, я ж білий флаг. Вивіщу білий флаг. Щоб люди поняли. ВУшники стріляють, так. Люди підійшли, попросили, щоб вийшли. Вони стріляють. Цілу ніч сьогодні палили документи. Третьої години заїхала машина. Цілу ніч палили з носами документи.